ціла до смерть панувала через одного і через Адама, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать та праведності, постійно треба приймати безмірну благодать. Це благодать від Ісуса Христа, закон даний через Мойсея, благодаті через Ісуса Христа. Коли ми от спрашували, грішні, коли ми кажемо, що ми грішні, ми не прославляємо Ісуса, ми не прославляємо. А коли ми приймаємо безмірну благодать, Його благодать, і праведність як дар, не то, що ми зробили, а те, що зробив Ісус. Амінь, амінь. Ми цим прославляємо Бога. Ми прославляємо нашого Господа Ісуса Христа. І оце коли ми, наш Бог, він називає неіснуюче існуюче. Амінь. Коли Ісус проповідував і взяв пророка Ісаї за проповідь в синагогі і сказав, що Дух Господа Бога на мені, тому що він помазав мене там проповідувати, нести звільнення, проповідувати літо Господнє благоприятне і так далі, відпускати змучених на свободу. І закрив, і сказав, нині і сповнилось це. Чому? Боже, ти ще ні одного сліпого ще він не став зрячим. Ні одного біса не вигнав. Нічого, а ти сказав вже, нині і сповнилось це. Тому що це принцип віри. Принцип віри. Коли вже і сповнилось це, це вже не віра, це факт, це. Ми називаємо існуюче як існуюче. І коли ми ще спотикаємося, падаємо, гріхи робимо, що ми говоримо, я праведність Божа у Христі Ісусі, я слава Божа. І ми це говоримо, і тоді Дух Божий вже має право ангели працювати, тому що ми посіяли Слово Боже в своє життя. І ми це прийняли вірою. Ми це прийняли вірою. Прийняли. І от просто постійно треба знати, що Бог нас любить. Що б ми не зробили, що постійно треба знати, що Бог нас любить. Тому що Бог хоче, щоб ми не познавали його в аспекті святості. В аспекті святості познають грішники. Хорошо, грішник в Старому Завіті, коли заново він зустрічається, він думає, що все, він море. Чому? Тому що він грішний, а ангел святий. І він боїться. У нього появляється страх. Не треба боятися, треба познавати Бога. Бога в аспекті його любові. В аспекті його любові. Тому що любов, Господь сказав, що любов не в тому, що ви полюбили мене, а що я полюбив вас. І просто треба відкривати свої серця, свою душу. Просто для приймати цю незмірну благодать, цю Божу любов, цю Божу милість. Є питатися. Ми створені, щоб питатися любов'ю. Ми не створені, щоб питатися негативними новинами. От ви замітьте, як навіть, як сказати, праведний гнів. Надивися телевізор, і як тоді вроді чого-то поганого, наївся, чого-то поганого. І ходиш з цим, і з цим, і воно просто не робить хорошої справи для Отця. А коли питаєшся Ісуса, Його благодаті, Його любов'ю, зовсім добре. І я знаю, що
от що мир, порядок в Україні прийде через благодать Ісуса Христа, не через прийде, через благодать, коли люди научаться приймати благодать Ісуса Христа, Його милість, познавати Його любов во ім'я Ісуса Христа. Боже, не схиляй коліна своїх перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небесах і на землі. Дай нам за багатством слави своєї міцно утвердитися Духом Твоїм у внутрішньому нашому чоловікові. Вірою вселитися Христові в серця наші, щоб ми в перенайній утвердженій любові могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина, і довжина, і глибина, і висота. І зрозуміти любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб нам сповнитися всією повнотою Божою. А тому, хто силою, що діє в нас, може створити, не зрівняно більше за те, чого ми просимо або про що помішаємо. Слава Церкві у Христі Ісусі, усі роди повік. Амінь. Алілуя. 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 Ми молимося, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав нам духа премудрості і откровення для пізнання Його і просвітив очі серця нашого, щоб ми зрозуміли, в чому полягає надія на Його покликання і яке багатство славної спадщини Його для святих, т.е. для нас, і яка безмірна велич могутності Його в нас, що віруємо за діянням превеличної сили Його, Твоєї сили, Боже, якою Ти діяв у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши правого себе на небесах, вище від усякого начальства і влади і сили і панування, і всякого імені названо не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. І все відкорив під ноги Йому і поставив Його вище за все, главою церкви, яка є тіло Його, повнота того, хто наповняє все усьому. Алілуя. Алілуя. Амінь. Що тут можна додати? Лучше, чим Слово Боже ніколи не скажеш. Не скажеш. Алілуя. Алілуя. Будь ласка,